Мої вітання всім глядачам телеканалу М-Студіо. Доброго вечора. В ефірі інформаційний випуск програми «Час». У студії для вас працює Габріела Іванчев. На календарі п'ятниця, 26 липня. Далі у випуску ви дізнаєтеся, якими подіями завершується робочий тиждень на Закарпатті. Сесія міської ради обговорили найважливіше. Медичний тренінг, відточували навички серцево-легеневої реанімації, економічні показники, ситуація на Закарпатті. Сьогодні, 26 липня, Євросоюз перерахує Україні 1,5 мільярда євро від заморожених російських активів. Про це повідомила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн. ЄС підтримує Україну. Сьогодні ми перераховуємо 1,5 мільярда євро надходжень від заморожених російських активів, написала вона у соцмережі X. Також додала, що гроші підуть на оборону та відбудову України. Немає кращого символу чи використання грошей Кремля, ніж зробити Україну та всю Європу безпечнішим місцем для життя, додала президентка Єврокомісії. Держборг України протягом червня зріс ще на 1,16 мільярдів доларів, інформує Міністерство фінансів. З початку року держборг зріс на 6,84 мільярда доларів. Держборг зростає здебільшого внаслідок збільшення довгострокового пільгового фінансування від міжнародних партнерів. Більшу частину боргу України складають позики, одержані від міжнародних фінансових установ та урядів інших країн. Щодо фінансово-економічної ситуації в Закарпатській області говорили в ОВА. Про те, як змінився бюджет краю, дізнавалися мої колеги. Незважаючи на війну, на Закарпатті зберігається більшою мірою стабільна фінансово-економічна ситуація – 4 мільярди 757 мільйонів гривень. Це та сума коштів, яку заакумулювали бюджети громад Закарпаття. У загальних надходженнях коштів по Україні Закарпаття посідає четверту сходинку. Середнє виконання, перевиконання плану склало 3,3%, над план надійшло додатково 150 мільйонів гривень. Ми бачимо, що в нас є мінус 598 мільйонів, оскільки ми робимо порівняння ще до цифри минулого року, у першому півріччі обласний бюджет отримував ПДФО з військових, відповідно його частка була надзвичайно великою. Починаючи з другого кварталу поточного року, позитивна динаміка в економічній ситуації краю дещо пригальмувалася. Можливо, це пов'язано із прийняттям закону щодо мобілізації. Всі ви добре знаєте про нього, оскільки, напевно, він найбільш... Це той закон, який найбільше обговорюється в засобах масової інформації. І маємо казати, що він напряму корелюється сьогодні з економічними показниками як країни, так і області, зокрема. Якщо по Україні кількість зареєстрованих суб'єктів господарювання падає, то в області зберігається позитивна динаміка. Кількість підприємців в регіоні зростає. Суб'єкти господарювання становлять більше 57% у структурі надходжень податку з фізичних осіб. В цілому картина позитивна, ми говоримо, що суб'єкти господарювання значно переважають бюджетну, але для мене, як для, скажімо, людини, яка оцінює економіку, я вважаю, що цей відсоток переважання має бути ще більший. Він недостатній. 57%, скажімо, що формує ПДФО економіка, недостатньо. Ця цифра, скажімо, в нормально діючій економіці, хоча б мала бути на рівні 65-70%. Тому тут ще є з чим працювати нам і, скажімо, з сторони бізнесу, скажімо, з сторони легалізації, навіть заробітні плати. Ми, на жаль, мусимо декларувати, що те, що ми бачимо в економіці, є ці фактори, і це робота десь і податкової служби, це робота десь і нашої, скажімо, участі. Підняття рівня зарплати до реальних рівнів. Близько 200 мільйонів гривень податків у місцеві бюджети внесено і релокованими підприємствами в області. Найбільше коштів з бюджету регіону витрачають на оплату праці, енергоносії, захищені статті, а ще на військові потреби. Якщо аналізувати видаткову частину місцевих бюджетів в розрізі галузей, то теж ви побачите, цікаво буде для вас напевно, знати, що найбільшу питому вагу займають видатки на освіту. Ну, це звісно, бо це є освітянська заробітна плата. У нас є найбільше
освітніх закладів. За перше півріччя 63,7% склали видатки на освіту. 11,3% – це є видатки на органи управління, 3% – на охорону здоров'я. Власне, фахівці кажуть, що вже розпочали роботу по формуванню місцевих бюджетів на 2025 рік. Урядом схвалено бюджетну декларацію на 2025-2027 роки, в котрій вже визначили соціальні стандарти, котрі варто очікувати у наступному році. І згідно планів, розмір мінімальної зарплатні, податкового мінімуму залишиться на рівні поточного року. В Україні оголошено перші 5 об'єктів, які підуть на продаж. Це об'єкти, які раніше перебували у державній власності. А саме готель «Україна» на Майдані Незалежності, найбільший виробник з видобування та збагачення титанових руд, об'єднана гірничо-хімічна компанія. Інші об'єкти – це продаж активів, що належали підсанкційним особам і рішенням ВАКС, передані у власність держави. Серед них – провідний виробник газобетонних виробів ТОВ, Аерок, виробник титанового та цирконіового родовища та ТОВ «Інвестиційний союз «Либідь». Компанія – власник одного з найбільших ТЦК Києва «Оушен Плаза». Кошти від продажу перших двох об'єктів підуть до державного бюджету України, а від решти трьох – у фонд ліквідації наслідків збройної агресії. Національне антикорупційне бюро має відкрити досудове розслідування проти голови управління «Укренерго» Володимира Кудрицького за фактом отримання неправомірної вигоди. Таке рішення ухвалив Вищий антикорупційний суд після звернення адвоката. Останній поскаржився на НАБУ до суду, що бюро не зареєструвало заяву про злочин, пов'язаний із Кудрицьким. Адвокат вказав на можливі кримінальні правопорушення, передбачені статтями 209, 364 та 368 Кримінального кодексу України про зловживання владою і службовим становищем. ВАКС вважає, що НАБУ мало зареєструвати заяву, бо у ній була достатньо інформації про можливий злочин. Цю ухвалу суду ще можуть оскаржити під час апеляції. У залі 30 місцевих обранців, а на порядку денному – близько 60 питань. Сьогодні відбулося друге засідання 6-ї сесії Хуської міської ради. Серед основного – виділення коштів на підтримку захисників, забезпечення відпочинку для дітей військовослужбовців, збільшення суми премії для випускників, що здобули найвищі результати на НМТ, та інші важливі для громади питання. Про перебіг сесії та прийняті рішення дивіться у наступному сюжеті. Скерували кошти на підтримку захисників, допомогу сім'ям бійців, що загинули під час виконання бойових завдань, та виділили фінанси на облагородження могил полеглих військовослужбовців. У Хусті відбулося друге засідання 6-ї сесії Хуської міської ради. У залі зібралося 30 місцевих обранців, аби ухвалити важливі для громади рішення. Після зміни до програми для підтримки родин загиблих наших військових, які загинули, ми прийняли рішення для облаштування могил, всі, які є в нас і в місті, і в селах, ми кожній родині прийняли рішення сьогодні по 8,5 тисяч гривень. У нас було бюджет розвитку, перевиконання бюджету на 3,2 мільйони, і тут ми теж розподілили, ми сьогодні дали і на військових, і на 128 бригаду гроші виділили, це з цих коштів, і будемо потихеньку далі виділяти. Подбали і про покращення матеріально-технічного стану закладів освіти. Зокрема, за зверненням очільників шкіл проведуть поточні ремонти у приміщеннях, що найбільше цього потребують. Готуємося до навчального року, тому 4 мільйони гривень були розділені на різні потреби освітян. Перед цим ми були розподілили 1,2 мільйона, по-моєму, 1,2 мільйона на поточні видатки. І це сьогодні нас радує, тому що ми можемо десь в деяких об'єктах освіти, де в нас є червона така точка, де нам треба допомагати вже, бо завтра буде пізно. Тому це зверталися до нас керівники установ, і ми на підставі їхніх звернень сьогодні проголосували ці кошти. Депутати прийняли рішення, що стосується медичних установ. Планується об'єднання діагностичного центру та Хуської лікарні імені Остапа Віценського. Дане об'єднання було стартувало досить давно на підставі наказу Міністерства охорони здоров'я щодо створення госпітальних округів. Нам необхідно було провести це об'єднання. Сьогодні, так сказати, вже фініш. Ми фінішували по даному процесу, по реорганізації, по об'єднанню. Затверджено передавальний акт, затверджено статут
Хуської центральної лікарні імені Вітцинського Остапа Петровича в новій редакції. Подбали і про енергетику. На сесії надали дозвіл на встановлення газогенератора на території приватного підприємства. До нас звернулися суб'єкти господарювання, які проявили ініціативу в розміщенні та будівництві газогенеруючих станцій. Враховуючи складну енергетичну ситуацію в нашій країні, для нас це питання досить актуальне. Це дасть можливість згенерувати як мінімум 10 мегаватт і відповідно забезпечувати потреби в першу чергу нашої громади. Щодо можливості розміщення на території громади більше 3 таких генераторів, але зараз ми співпрацюємо поки по одній ділянці. Розглянули і пункти порядку денного, що покращують благоустрій населених пунктів громади. Шляхом приєднання 2 комунальних підприємств до одного. Таке питання постало, враховуючи те, що у нас дуже роздуті штати і з метою економії та оптимізації бюджетних коштів ми вирішили об'єднати 2 комунальні підприємства в одне і зробити одне ефективне діюче підприємство, яке буде забезпечувати в належному стані благоустрій нашого міста. Це дасть можливість вивільнити нам кошти як до кінця року, так і при формуванні бюджетного плану на наступний рік. Одним із дискусійних питань стали службові відрядження. Після обговорень місцеві обранці дійшли до висновку створити спеціальну комісію, яка спільно з міським головою надаватиме дозволи на здійснення робочих поїздок за кордон. Ми проголосували сьогодні комісію, яка буде вивчати питання відряджень депутатів і працівників органів місцевого самоврядування, які відносяться до цих відряджень. Буде комісія, яка буде рекомендувати виконуючому обов'язки міському голові підписувати розпорядження або ні. Будемо дивитися, який подав той чи інший відрядник, який подав документ. Чи відповідає він законності? Якщо все по закону, звичайно, що ми не будемо відмовляти. Є в нас декілька депутатів, які мають спільні підприємства і їдуть відрядження по роботі, і вони на це мають право, закон їм це не забороняє. Є в нас депутати, які їздять у делегаціях різних, їздять на запрошення громадських організацій, займаються волонтерством, є в нас і такі відрядження. Також одноголосним рішенням депутатів було прийнято рішення підвищити премії для учнів, що здобули найвищі результати на НМТ. На сесії були присутні жителі громади, які мали змогу отримати відповіді на питання, що цікавили громадськість села Данилово. 64% українських біженців збираються повернутися, оскільки не адаптувалися до життя в нових країнах. Одне з видань оприлюднило відповідне дослідження. Що стосується очікуваних термінів зворотньої міграції, то переважна більшість респондентів не готова назвати точні дати. Втім, основні пуш-фактори до можливої міграції українців – безпекові. Загроза власному життю і здоров'ю чи близьких – 74%. Можлива адаптація регіону проживання – 72%. І відсутність чи втрата житла – 63%. На Закарпатті до 6 років позбавлення волі з конфіскацією майна засудили жителя міста Виноградів за торгівлю метамфетаміном. Про це повідомили у прес-службі Закарпатської обласної прокуратури. За даними слідства, протягом березня-червня минулого року чоловік збував психотроп серед місцевого населення. Зустрічі з покупцями призначав у себе вдома, у Виноградові. Після однієї з таких правоохоронці його викрили та провели в його будинку обшук. Тоді в особистих речах закарпатця знайшли пакети з розфасованим амфетаміном. Частини він поспіхом намагався позбутися та викинув із балкона, йдеться в повідомленні. Чоловік лише частково визнав свою вину. Наразі вирок щодо нього ще не набрав законної сили. Триває час на апеляційне оскарження, додали у прокуратурі. Медиків Ужгорода вітали з професійним святом. Напередодні Дня медичного працівника, що відзначають в Україні 27 липня, керівництво обласного центру Закарпаття відвідали всі медичні заклади міста з вітальними промовами. Відзначили найкращими грамотами і квітами. До урочистостей в Ужгородському пологовому будинку долучилася і наша знімальна група. Як все було, дивіться у сюжеті. Медичні працівники щодня стоять на варті нашого здоров'я, рятуючи життя та забезпечуючи нам майбутнє. А фахівці Ужгородського пологового будинку першими зустрічають новонароджених українців та україночок.
ми перша ланка для надання допомоги чи при плануванні вагітності, чи постановки ведемо вагітність, далі профілактика якоїсь патології, щоб не задала на шкоду плоду чи мамі в майбутньому, і готуємо до пологів жінок. Важно то, що якщо вчасно жінка обстежена, якщо вчасно жінка звернулася за допомогою, якщо надана кваліфікована допомога, якою ми займаємося, тому менше майбутньому якісь загроз, або загрозливих стан, або виникання якихось патологічних станів, як у мами, так і у плода. Практично щодня ми супроводжуємо нас появу на світ малюків і намагаємося створити найкращі, найкомфортніші умови для майбутніх мамочок і максимально полегшити процес пологів, порадити, допомогти, щоб і комфортно проходив післяпологовий період, і щоб мамочки хотіли вертатися до нас знову і знову. Якщо любиш свою роботу, мабуть, то отримуєш від неї задоволення, то не сприймаєш її як важкою, але відповідальність дуже велика. Стикаємося щодня з тим, щоб допомогти жінкам вчасно народити їх діток. Тому що багато жінок до нас звертаються із різними проблемами на термінах, які потрібно ще зберегти. Це відповідально. Важкувато, але цю роботу ми любимо і це нам стає в радість. Особливо, коли ми бачимо обличчя щасливих жінок і здоровими дітками. Надихає. Це нам дуже приємно, радісно, і це мотивує нас до ще більшої роботи, кращої. Понад 200 пологів фахівці приймають щомісяця в Ужгородському перинатальному центрі. Медичні працівники тут професіонали, кожен на своєму місці. Вони працюють цілодобово, ризикуючи своїм здоров'ям заради нашого майбутнього. Кажуть, це не лише професія, а покликання. Незважаючи на ситуацію в Україні, незважаючи на ті процеси реформування, які проводяться, йдуть, і ви стільки їх витримуєте, ви продовжуєте працювати. Продовжуєте працювати професійно, якісно. По суті, життя кожного ужгородця, і не тільки ужгородця, починається тут. І хочу подякувати нашим колегам, медикам, лікарям, медсестрам, які служать, які виконують свій обов'язок, бойовим медикам, які на передовій захищають нашу державу, захищають життя і допомагають нашим хлопцям. І за тих, кого з нами немає, багато бойових медиків, на жаль, полягло. І хвилиною мовчання хочу вчити їхню пам'ять. Напередодні Дня медичного працівника за професіоналізм і вагомий внесок у розвиток медицини кращих з кращих відзначили грамотами міської ради. Слова подяки та вітання з професійним святом лунали до всіх причетних до сфери охорони здоров'я. Величезну вдячність, величезну повагу до всіх вас, до кожного з вас, незалежно від того, на якій він посаді. Це титанічна робота, яка заслуговує на особливу таку повагу. Ваша неоціненна робота. Ви щодня приносите нових жителів нашої країни, нашої батьківщини, особливо в цей період зараз війни, коли така в нас демографічна ситуація не зовсім приваблива, тому від вас залежить і пропаганда здорового способу життя, і збільшення народжуваності у наших громадян. Вас професійним святом, вам здоров'я, добробуту, Божого благословення, а нам всім перемоги і миру. Дякую. Слава Україні! Загалом майже 2000 медичних працівників Ужгорода задіяні у всіх ланках охорони здоров'я міста. Керівництво відвідало всі державні медзаклади з почесною вітальною місією.
23-річний данничанин намагався виїхати до Словаччини через пункт пропуску Малі Селменці на Закарпатті, надавши на контроль підроблені документи. Про це повідомили на сторінці Західного регіонального управління Держприкордонслужби України у Фейсбук. За інформацією ДПСУ, чоловік стверджував, що їде до матері з інвалідністю, яка наразі проживає у Німеччині. На контроль він надав довідку про її перебування на консультативному обліку в місті Гамбург. Згодом прикордонники встановили, що документ містить ознаки підробки. Донничанин сказав, що оформленням усіх документів займався його адвокат. Чоловіка затримали в адміністративному порядку з метою притягнення до відповідальності за спробу незаконного перетину держрубежу. Також прикордонники направили в Нацполіцію повідомлення про виявлення ознак кримінального правопорушення, передбаченого за статтею 358 Кримінального кодексу України. На Закарпатті через неправильне поводження зі зброєю чоловік отримав важке вогнепальне поранення та ледь не помер. Потерпілий потрапив до лікарні з кульовим пораненням грудної та черевної порожнини, з пошкодженням правої легені, діафрагми, наскрізною раною печінки та кровотечею. Через те, що куля була поряд із серцем, у швидкому порядку було прийнято швидке рішення про проведення складної операції. На щастя, все пройшло вдало і чоловіка вже виписали з лікарні. На базі Мукачівської РВА представники Червоного Хреста провели тренінг з надання першої домедичної допомоги для учасників курсів з підготовки до нацпротиву та цивільного населення. Вчилися надавати серцево-легеневу реанімацію. Здобуті навички стануть у нагоді під час надзвичайних ситуацій, а особливо необхідні українцям в умовах повномасштабного вторгнення. Як визначити стан пацієнта? Швидко зорієнтуватися та почати надавати першу невідкладну медичну допомогу. Саме ці навички опановували підопічні Центру підготовки населення до національного спротиву та цивільні громадяни. Дане заняття зорієнтовано на іменно на цивільне населення для відпрацювання навичок по домедичній допомозі. Звичайно, моделюються звичайні ситуації, які можуть бути кожного дня на кожному кроці. І що допоможе взагалі їм, кому це цікаво в житті. Про всі тонкощі серцево-легеневої реанімації громадянам розповідали представники товариства Червоного Хреста. Спочатку алгоритм дій обговорювали теоретично, опісля перейшли до практики. Правильні натискання та їх ритм відпрацьовували на спеціальному манекені. Сьогодні ми провели один із курсів, тобто ми серцево-легеневу реанімацію провели для цивільного населення навичкам правильного застосування серцево-легеневої реанімації. Ми дуже раді, що нас запросили на цей захист, тому що якомога більше населення повинно знати, зокрема, базових навичок для рятування життя. До наших курсів ви можете долучитися, знайти наші дані, координати наші та зателефонувати нам. Ви можете нас запросити, і ми з радістю на безкоштовній основі надамо вам дану інформацію. Мукачівці та гості міста охоче долучаються до таких курсів, бо переконані, що в умовах війни вони є дуже необхідними. Розумію, що є дуже багато там всяких інтернет і ютуб, всяких різних там інформацій, але ніколи нічого не замінить, коли є практика. Тобто практика, вона конче необхідна. Коли ти вживу щось відчуєш, коли ти тримаєш перший раз зброю, коли ти перший раз намагаєшся чути цей ритм, це, напевно, дуже важливо не лише для себе, для якогось свого впевненості, а і взагалі для людини, якій ти зможеш допомогти. Бо Бог уберіг мене, і я не була в такій ситуації. І насправді я дуже хочу, щоб я не побувала в такій ситуації. Але якщо таке станеться, то я дуже сподіваюся, що ці курси допоможуть. Тому я дуже рекомендую всім нашим громадянам, і чоловікам, і жінкам, і підліткам долучатися. Пані Анна часто відвідує подібні заняття та зізнається, що кожен вчитель чи медик розповідає нову та не менш цікаву інформацію. Навички були, декілька разів я проходила вже тренінги, не такі детальні, на жаль, тому захотіла трошки поглибити свої знання. Для мене це дуже актуально, тому що я сама переселенка, приїхала сюди і зрозуміла, що потрібно набути навичок, які допоможуть мені допомогти людям в будь-якій ситуації. Це стосується і воєнного стану, і мирного стану, і також саме відчуття того, що мене будуть оточувати також люди, які зможуть і мені надати допомогу. Курси з надання домедичної допомоги є систематичними. Українці мають можливість звернутися до представників Червоного Хреста або до Центру підготовки населення до національного спротиву, де фахівці нададуть необхідні консультації.
У четвер, 25 липня, в озері та річці на Закарпатті виявили тіла двох людей. Один із загиблих – 59-річний мешканець Нижнього селища. Особу іншого потопельника встановлюють. Як розповіли в Головному управлінні ДСНС України в Закарпатській області, 26 липня напередодні о 14-й з озера в Нижньому селищі на Хущині витягнули тіло місцевого мешканця. Через три години рятувальникам повідомили про потопельника у річці Тиса в селі Сасово на Берегівщині. Для вилучення тіла залучали чергове відділення 18-ї державно-пожежно-рятувальної частини Виноградова, інформують ДСНС. Речниця Головного управління ДСНС України в Закарпатській області Наталія Батир повідомила, що наразі особу та стать потопельника встановлюють, адже тіло довго перебувало у воді, перетворившись на скелет. Купатися в річці уж заборонено. З обмілінням річки в літній період концентрація бактерій зростає, особливо в місцях очисних споруд. Під час проведення спроб у річці було виявлено кишкову палочку, золотистий стафілокок та мікроорганізми, що мають високу стійкість до антибіотиків. Ці небезпечні організми вийшли за межі лікарень та госпіталів, оголошує мікробіологічна професорка УЖНУ. Міжнародний рушник єднання «Цвіт вишиванки» прибув до Закарпаття. Тепер місцеві майстрині вишиватимуть на ньому орнамент, характерний саме для нашого регіону. Почали вишивати рушник майже 10 років тому. За цей час вже вишили його у 13 регіонах України та 9 країнах світу. Деталі за мить. Тобто кожна область надзвичайно красива, а країни світу, у нас їх є 9, подивіться, які яскраві. Цей рушник довжиною 12,5 метрів, шириною 65 сантиметрів. Українці з різних куточків землі вишивають вже з 2013 року. Побував у 13 областях України – у Києві, в Автономній Республіці Крим та в 9 країнах світу. На Закарпаття прибув із Буковини. Кожного краю є своя орнаментальна культурна спадщина. Вона дуже багата, вона дуже глибока, різноманітна. Але нам з вами не просто в Буковині і Закарпаття, бо ми дуже-дуже різні. Якщо взяти один куточок області чи інший куточок, і треба було знайти щось таке, яке буде особлювати наш край загалом. Започаткували проєкт у межах фестивалю в Тернопільській області. Звідти і почалася мандрівка рушника єднання. До підбору орнаментів на рушнику підходять напрочуд відповідально. Цей проєкт – це як паросток на розбитому, на знищеному, на спотвореному, на зганьбленому. Всьому тому, по чому ворог топче, що плюндрує, тому що він всякими силами хоче вирвати з свідомості, з пам'яті світу, хто така Україна, що така Україна. Весь цей задум був до того, щоб ми могли би показати, наскільки Україна багата, наскільки Україна є цікавою. Завдання закарпатських майстринь – вишити на рушнику єднання цвіт вишиванки. Орнамент характерний саме для нашого регіону. На протязі деякого часу, який ми визначимо разом з майстринями, ми будемо вишивати орнамент нашої Закарпатської області. Тому ми вже з нетерпінням чекаємо. Саме вишивка – це є код, генетичний код нашої культури, нашої нації. І тому саме презентація цього коду на весь світ – це є дуже прекрасним задумом. Побував рушник і в Криму. За кордоном орнаменти обирали з особистих колекцій відомих історичних постатей, які тривалий час перебували або народилися в тій країні. Рушник став символом єднання, як ніколи це стало актуально. Єднання нам потрібно завжди, але сьогодні, як ніколи. Єднання не тільки українців поміж собою, єднання зі всіма цивілізованими народами світу, адже ми спільно повинні побороти нашого одвічного ворога, агресора і спільно відновити міжнародне право і світовий порядок.
Також організатори збирають інформацію про символіку орнаменту майстринь. Згодом планують видати українсько-англійський журнал про історію рушника єднання. А ще у планах створити фільм про мандрівку рушника Україною і за кордоном. З початку нового навчального року у 18 закладах загальної середньої освіти Мукачівської громади стартує новий проєкт із створення безпечного освітнього середовища за участі управління організації Служби освітньої безпеки. Офіцери виконуватимуть три основні функції – правоохоронну, наставницьку та просвітницьку. Вони забезпечуватимуть безпеку учнів освітнього процесу, взаємодію з екстреними службами, припинятимуть правопорушення та контролюватимуть перепускний режим. Про це пише Мукачівська міська рада. Поліцейські служби освітньої безпеки також будуть проводити просвітницькі бесіди з учнями щодо запобігання зловживанню алкоголю, тютюнових виробів та наркотиків, попередження булінгу та кібергігієни. Вони мотивуватимуть дітей до активної життєвої позиції та навчатимуть шкільні громади діям у разі небезпеки. Крім того, офіцери сприятимуть національно-патріотичному вихованню молоді у разі надзвичайної ситуації або загрози. Вони забезпечуватимуть евакуацію всіх учасників освітнього процесу. Таким повідомленням закінчує випуск новин п'ятниці. В студії для вас працювала Габріела Іванчов. Дякуємо, що обираєте телеканал М-Студіо. Бажаємо вам гарного вечора і тільки хороших новин. На все добре!